Понад 24 тисячі українців інфіковані COVID-19. Із них майже 9700 пацієнтів одужали, 718 людей померли. За останню добу виявили ще 340 інфікованих, серед них 13 дітей і 79 медпрацівників. За 24 години хвороба забрала 10 життів. У важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень зараз 283 українця. Зокрема, одна дитина і 26 медиків. Переможців коронавірусу 1 червня вже на 1,5 сотні більше. Протягом вихідних COVID-19 підтвердили у 12 мешканців Дніпропетровщини. Від початку епідемії тут захворіли 942 людини. З них 265 одужали, 21 пацієнт помер. Про епідемічну ситуацію у місті Дніпро пропоную послухати пряму мову. На сьогодні підтверджених лабораторно по місту 412 випадків. Вже одужали 217 пацієнтів та у 21-й лікарні очікують 7 пацієнтів результатів свого обстеження. На сьогодні на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 5 пацієнтів. Дніпропетровщина готова до нового пом'якшення карантину. Регіон відповідає усім критеріям, серед яких тижнева захворюваність на 100 тисяч населення, охоплення тестуваннями та завантаженість ліжок у госпітальних базах. Тому від 1 червня у нашій області знімають чергову низку обмежень. Запрацюють басейни, масажні кабінети, фітнес і спа-центри. Подекуди пускатимуть лише у масках і рукавичках, а на вході будуть міряти температуру. Якщо вона вища за 37,2, до закладу не пустять. Також відкриють освітні заклади, де навчатися можна в групах по 10. Крім того, коліями рушать потяги, а дорогами – міжобласні автоперевізники. Карантинні правила користування транспортом шукайте на офіційному сайті МОЗ.